Богу нашому, брати і сестри, що ми сьогодні є в домі молитви. Тішимося ми сонечко, яке Бог дає. Було так, що душами тішилися. А може хто-то і не тішився, але все воно є в плані Господньому. А зараз Бог дав нам тепло. І добре, що ми сьогодні є в домі молитви. Возрадувався я, коли сказали мені, пойдем в дом Господень. Брати і сестри, і сьогодні ми будемо дякувати Господа, будемо славити Його. Я прочитаю коротенько один псалом, який теж направляє нас до цього ж самого, щоб прославляти нашого Господа, славити Його, приходити до Нього в страхи перед нашим Господом, тому що написано так є. А от на кого я призрю, браті і сестри, на трепещущого пред іменем моїм, а от на кого я призрю, брати і сестри. І тому важно нам сьогодні пристояти перед лицем Господнім з весельем і страхом. Радуйтесь, трепетом написано є, почтіть сина, щоб он не прогнівався на вас. От 94-й псалом говорить такі слова. Прийдіть, воспоєм Господу, воскликнем твердині спасіння нашого, предстанем лицу Його со славословієм, в піснях восклицанням Йому. Ібо Господь є Бог великий, і цар великий над всіми богами, в Його руке глибини землі і вершини гор Його же, Його море, і Он создав Його, і сушу образували руки Його. Прийдіть, поклонімся, і припадем, преклонім колено пред лицом Господа Творця нашого. Ібо Он єсть Бог наш, ми народ пасви Його, і овці руки Його. О, єсли би ви нині послушали гласа Його, не ужесточите серце ваше, як в Мериві, як в день іскушення в пустині, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дело мое. 40 лет я был раздражаем родом сим, и сказал, это народ, заблуждающий сердцем, они не познали пути моих. И потому я поклялся в гневе моем, что они не войдут в покой мой. Брати и сестри, сегодня мы є на цьому місці. Хай Господь поможе нам, як отут в псалмі сказано, не ожесточіть серце вашого. Як можна даже сидіти в собранні, а серце може бути ожесточене чим-то. Но сьогодні ми перед Господом. Тому давайте ми, так як тут написано є, прийдіть, предстанем, прийдіть, поклонімся, припадем, преклонім коліни пред лицом Господа Творця нашого, ібо Он єсть Бог наш, ми народ пастви Його. Встанемо на наші ноги, попросимо Божого благословення. Алілуя тобі, слава тобі, Господі. Ми дякуємо тобі, що по милості твоєї ми знаходимося на цьому місці. Це твоє велике милосердя, яке обновляється кожний ранок. Велика вірність твоя, Господі. Ти не оставляєш народа свого, ти любиш народ свой, ти віддав сина свого єдинородного, щоб нам мати, Господи, спасіння, надію на вічне життя. Алілуя тобі! Слава тобі, Господи, що ти беріг до цього часу, ти хранив нас, ти помагав нам, ти беріг от всякого рода зла, Боже великий. Боже, ми просимо твого благословення. Поможи нам бути внимательними, не бути жорстокими серцем, щоб нам не уподобитися оцим людям, ізраїльтянам, яких ти водив 40 років. Вони бачили чудеса твої, силу, славу бачили, але опять же вони не повірили. І ти, Господи, отверг їх. Боже наш, поможи нам бути внимательними гласу твоєму, благослови, Господи, служення це, благослови співи, хор, проповідя, слухаючих нас, молитви, і все во всьому да прославиться, Ава Отче, ім'я Твоє,
наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. На початку зібрання будемо співати пісню «Когда в пути душа утомляється». Слава Богу, брати і сестри. Буду читати в російському перекладі Псалом 117, вірш 24. «Сей день сотворил Господь, возрадуемся и возвелимся в Онни». Якщо взяти цей вірш, вирваний з контексту, ми можемо трошки мати різні думки, що цей вірш значить і як ми можемо реагувати на цей вірш. Але ж цей вірш дуже важний для нас, і деякі слова, що проспівали ми зараз, вони навіть є допомогою для мене в моїй проповіді, тому що я бачу, трошки вони є як зв'язані між собою. Будемо читати Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 30 вірш. Добре всім відомий вірш. «І воспівши, пішли на гору Ілеонську». Ми всі знаємо добре це місце. Це після того, як Христос звершив з учнями своїми таємну вечерю, і вони пішли співаючи на гору Ілеонську. Ми знаємо всі добре книгу псалмів. Ми знаємо псалми Давіда, псалми Асафа, псалми синів Кореєвих, Соломона,
Пісь Восхождення, вони всі призначені якійсь темі. Але є шість псалмів Біблії, які євреї співали на Пасху. Це псалом 112, 113, 114, 115, 116 і 117. Це так звані псалми хвали. Навіть євреїв є зараз не всі згодні, коли і як. Одна школа говорить, що псалом 112, 113 співався перед прийняттям вечері. Одна говорить, що тільки 112. Тому такий тяжкий для Христа час, коли вони йшли, в Христа була велика дуже боротьба в серці Його, а Його учні, можливо, разом з Христом співали ці псалми. Псалом 112, 113, 114, 115, 116, 117. Це в російському перекладі. Співав весь Ізраїль. Ми знаємо, в той час Єрусалим був повний людей, всі прийшли на свято Пасхи, і ізраїльський народ любив співати. Навіть могли співати цей псалом хтось і священики, що були в Ізраїлі, навіть могли співати левити, що були. Навіть міг чути навіть Юда, той, що після, в той час, як учні йшли на гору Іліонську, Юда йшов, мав намір предати Христа. Всі могли чути ці псалми, але не всі прислухалися до того, про що ці псалми говорять. Я хочу зачитати декілька віршів. Почнемо з псалма 114-го. Можливо, ми будемо слухати нашими вухами і нашим серцем, і щось положимо до нашого серця з того, що я буду читати. Псалом 114, перший, другий, третій, четвертий вірш. «Я радуюсь, що Господь услышал голос мой, моление мое, преклонил ко мне ухо свое, и потому буду призывать его во все дни мои. Объяли меня болезни смертные, муки адские постигли меня, я встретил тесноту и скорбь. Тогда призвала имя Господне, Господи, избавь душу мою». Нагадаю ще раз, цей псалом був написаний задовго до страдання Ісуса Христа. Перейдемо далі. Псалом 115. Весь псалом прочитаємо. «Я вірував, і потому говорив, я сильно сокрушен. Я сказав в опрометчивості моєї, всякий чоловік лож. Що воздам Господу за все благодіяння Його ко мне? Чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє призову. Обети мої воздам Господу пред всім народом Його. Дорога в очах Господніх смерть святих Його. О Господи, я раб Твой, і син раби Твоєї, Ти розрішив узи мої, Тебе принесу жертву хвали, і ім'я Господнє призову. Обети мої воздам Господу пред всім народом Його, во дворах дома Господня, посреди Тебя, Єрусалим, Алілуя». Я думаю, коли навіть учні співали ці псалми, вони не все розуміли, про що вони співають, але ці псалми були підкріпленням для Ісуса Христа. Псалом 116. «Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, ібо велика милость Його к нам, і істина Господня вовек. Алілуя». Ми часом, той вірш, що я прочитав на початку зібрання, «Сей день сотворил Господь, возрадуемся и возвелись, и возвеселимся вони». Я хочу закінчити свою коротку проповідь перед молитвою трьома віршами із 117-го псалма, щоб ми зрозуміли, що чого, що цей вірш значить, яке є, що хоче Бог сказати нам через цей псалом. Будемо читати вірш 22, 23 і 24. Псалом 117. «Камінь, который отвергли строители, сделался главою угла. Это от Господа, и есть дивно в очах наших. Сей день сотворил Господь, возрадуемся и возвеселимся в Оне». Я думаю, що ми можемо бачити, що саме важне, що було, це те, що камінь, який отвергли строителі, Ісус Христос, який вмер за нас, який спас за нас, і це є все дивне в очах Божих. І тому
Ми маємо славити Його найперше за те, що Він мер за нас, що Він спас нас і оправдав, і умив своєю святою кров'ю. За ці слова хай буде Богу слава. Амінь. Молимось. Боже наш святий, ми дякуємо Тобі найперше за те, що Ти вибрав нас з цього світу, що Ти спас нас, що Ти мив своєю святою кров'ю, Господи, простив наші гріхи, Господь. Ти привів нас в цю церкву і благословив нас, Господи. І ми дякуємо Тобі за це, Господи, в даний вечір. І просимо, Господи, щоб Ти в цей вечір постукав в наші серця, положив Слово Своє, Божественне серця наші, щоб ми пішли з цього місця кращими, Господи Боже. А також ми просимо, Боже святий, щоб Ти благословив когось, щоб, можливо, Ти відкрився комусь цей вечір в нашій церкві, щоб Ти постукав чиєсь серце. Ми просимо Тебе і за це. Також за зібрання, що буде, Господи, щоб Ти благословив Твоїм благословінням проповіді, пісні, і також Ти благословив нас, щоб ми, Господи, слухали своїм серцем, а не вухами, тільки Слово Твоє Божественне і спів, Господи, во славу Твою. Благослови нас всіх, слухаючи, приготов нас до Слова Твого, щоб ми були більше готові до слухання, Господи, в цей вечір, і благослови проповідь, благослови спів, благослови всю нашу церкву, наших дітей, наші сім'ї, народ твій, що зібрався сьогодні тут, благослови, прийми за все хвалу, прийми подяку, честь і славу, всемогутній Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Зараз буде спів хору, а після співу хору буде група. Боже, Ти
тебе, як я. Так часто я зберіг твоє життя, і хоч мене забув, уваги не звернув, під крилами своїми тебе завжди ховав. Ніколи не забуду я тебе, завжди в моїх думках твоє лице. І хочу, щоб ти знав, твої гріхи забрав, коли повісили мене там на хресті. За тебе я так постраждав, життя своє я за тебе віддав. На жорстокому хресті пробили рук мені і повісили на розп'яття. За тебе я на рух прийняв, твої гріхи я на себе забрав. Бо тебе так полюбив, хочу, щоб ти вічно жив, за тебе я життя своє віддав. Віддай мені гріхи всі і ганьбу, душу заспокою я твою. До мене як прийдеш, ніколи не помреш, зі мною вічно житимеш в раю. За тебе я так постраждав, життя своє я за тебе віддав. На жорстокому хресті пробили рук мені і повісили на розп'яття. За тебе я на рух прийняв, твої гріхи я на себе забрав. Бо тебе так полюбив, хочу, щоб ти вічно жив, за тебе я життя своє віддав. За тебе я так постраждав, життя своє я за тебе віддав. На жорстокому хресті пробили рук мені і повісили на розп'яття. За тебе я на рух прийняв, твої гріхи я на себе забрав. Бо тебе так полюбив, хочу, щоб ти вічно жив, за тебе я життя своє віддав. Слава Богу. Участвувати діти. Спокійний ми душі знай.
Сестри хотіли заспівати псалом, будь ласка, сестри. Зачем так мучаєш себе? Жизни мы пройдем.
Слава Богу за сьогоднішній вечір, що ми можемо бути тут, в домі молитви, де ми знаходимо для своєї душі такий надійний мир і спокій. Слава Богу! Тільки народ Божий в домі молитви може знайти настоящий мир, який дає Бог. Сьогодні багато людей шукають цей мир, вооружаються заради миру, але так мало треба. Просто схилити своє серце перед Богом і сказати: Господи, прости мене, очисти мене, освяти мене, і хай моє серце знайде в тобі спокій. Слава Богу! Сьогодні я щасливий бути разом з вами. Я приїхав із Закарпаття. Мене, думаю, що багато і знають тут. Я і проповідував вже декілька разів, по-моєму, два рази проповідував ще в старому молитвенному дому. Але слава Богу, що ми є діти Божі, і це саме важне, що в свій час Господь постукав в наші серця, і ми почули цей голос і відкликнулися на його поклик. І це саме важне для нас. За весь час, коли жили люди з самого початку, як Бог створив людину, Бог постійно шукав людину, яка потерялася. Адам згрішив, і тим самим гріх розділив людину з Богом. І дуже важливо для батька, сьогодні ми чули чудову цю притчу про блудного сина або про серце батька, яке воно добре, яке воно завжди шукає. І коли Отець Небесний тоді в раю звернувся до Адама і Єви і каже: Адам, де ти? То вони сховалися. Вони тікали від Бога. Сьогодні гріх заставляє людей боятися і тікати від Бога. Але слава Богу, сьогодні Слово Боже закликає, Дух Святий працює і над нашими серцями, і завжди нас тягне до Бога. Особливо ті, які зустрілися з Богом. Я зустрівся з Богом у 12 років. Ще й не було 12 років. Мені виповнилося 12 років у травні, а це було 7 січня 1970 року. Це було на святвечір. Ми, діти, зібралися на молитву і молилися. Я по-особливому молився, тому що характер у мене був такий, що я був там, де саме більше зла. Я був таким живчиком і нічого з собою не міг зробити. Мене завжди тягнуло там, де великі риски, де проблеми. Мама моя плакала, нас було дітей в сім'ї багато, 9 дітей, 2 сестрички у мене і 6 братів. Я був другий, і мама постійно плакала, молилась за мене. Але я все время обіцяв, що буду все наладиться, я все буду робити, все. І я любив робити, але як тільки був вільний час, я тіряв контроль над собою і завжди знаходив багато опасності і приносив дуже багато проблем для батьків. Але прийшов той час, коли Бог по-особливому влив Духа свого Святого в моє серце. Халилуя, слава Богу! І це змінило моє життя. Внутрі мене поселилися зовсім другі бажання. Я став живчиком, але для діла Божого, для слави Божої. Слава Богу! З того часу пройшло дуже багато років. Але ця любов Божа, яка злилася в моє серце, вона дотепер є. І вона надихає мене. Знаєте, я впевнений в тому,
Тільки ті діти, хай вони в малому возрасті, чи в великому, чи вже в старих роках, хто по-настоящому зустрівся з Богом, хто пережив любов Божу у своєму серці, хто пережив єднання з Ним, хто пережив Його благодать, той, якщо навіть і спіткнеться, якщо десь і піде, як цей блудний син, але обов'язково вернеться. Обов'язково вернеться. І Батько Небесний, Він завжди приймає. Слава Богу! Я хотів би для нашої збудови прочитати місце Священного Писання. Це Післання апостола Павла до євреїв, 10 глава. Дванадцятий віршик і ниже. Он же, принеся одну жертву за гріхи, навсегда воссел одесную Бога, ожидая затем, доколе враги Его будут положены в подножье ног Его. Ибо Он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. О сем свидетельствует нам и Дух Святой, ибо сказано, вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь, вложу закону моих в сердца их, и в мыслях их напишу их, и грехов их, и беззаконий их не воспомяну более. А где прощение грехов, там не нужно приношение за них. Итак, братья, имея дерзновение входить во святилище посредством крови Иисуса Христа путем новым и живым, который Он вновь открыл нам через завесу, то есть плоть свою, и имея великого священника над Домом Божьим, да приступаем с искренним сердцем, с полной верою, кроплением очистив сердца от порочной совести и омыв тело водою чистою, будем держаться исповедания упования неуклонно, ибо верен обещавшим. Слава Богу! Бог пообіцяв ще через пророка Ісаїю в старому заповіті за багато років до Христа, що Він заключить новий заповіт з народом своїм. І вже не будуть, написано в другому місці, не будуть учити один одного, але сам Бог буде навчати нас. Він буде, закони Його будуть написані в наших серцях. І тому ми щасливі, що ми вкусили, який благ Господь. Але, знаєте, є боротьба. Є боротьба. Дуже багато людей зустрічають, християн зустрічають великі іспитання. І сьогодні брат трохи заговорив про обіду. Старший брат обідався. Знаєте, обіда – це самий такий коварний гріх. Це вроді ти обіжений. Це вроді як ти страдаєш. Це вроді як ти принижений. Але на самому ділі ми впустили коварний гріх в своє серце. І дуже багато людей на почві обіди відходять від Бога. І дуже важливо побачити це. Знаєте, ми порою думаємо, що ми страдальці, ми обідалися і ми страдальці. Але як добре, коли в нашому серці є любов Божа, тоді ми вище за обіди. Я знаю навіть такий случай в нашому селі, у баптистській сім'ї. Один молодий братик обідався. Він впустив у своє серце обіду. І він дав тим повод дьяволу війти в його серце. І дьявол заволодів його серцем. І батьки не знали, що робити. Покликали пастора, і молодого, і старшого пастора. Вони приїхали. Вони ще такого не зустрічали, тому що це баптистська церква. Там таких случаїв, можна сказати, не було. Не пам'ять вони.
Вони приходять, підходять до нього, хочуть йому сказати щось, а він сильно ожесточається на них, кричить. Вони стараються його усмирити і моляться, а він ні в яку. І потім він починає агресивно нападати на них, і він висказує всі їхні діла, які тайні, які вони тільки знають. І вони були в ужасі. Але перед цим в їхню церкву посітив один проповідник. Він проповідував, і більше половини церкви вийшли і каялися перед Богом. В тому числі і пастир своєю жінкою, і дякона, всі каялися. І от коли цей молодий хлопець почав говорити, то вони сразу в такому недоумінні були. Але потім їм така прийшла думка, так ми ж і сповідувалися, ми ж покаялися. І вони визнали, кажуть, да, було таке, але ми покаялися. І знаєте, цей хлопець зразу присів. Вони почали молитися, і він опустився на коліна і повністю звільнився від демона. Слава Богу! Слава Богу! Цей пастор молодий, це мій швагро, і він сам лично прийшов мені зразу той же день, почав мені це розказувати. І зараз каже, я в своєму житті ніколи такого не бачив і не чув. Я думав, що це було колись, але зараз я бачу, що це реально. І Бог помилував у нас. Кажу, слава Богу, що це ти зрозумів. Бог хоче щось тобі сказати цим. Бог дійсно помилував тебе і другого пастора. І дав вам, показав, в чому є сила його благодаті. Слава Богу. І тому дуже важливо, в крові Ісуса є наше оправдання, є наше ісцілення, є наша сила. Знаєте, в кров в тілі Ісуса Христа то же саме, що кров у нашому тілі. В нашому тілі циркулює наша кров, і вона бере всякі поживні речовини із нашого желудка, і кислород бере з легких і несе до кожної клітини. І дає велику енергію, звідти забирає всі шлаки, і через печені почки очищається кров, і знову друга порція дається. Коли нормально циркулює кров, тоді нормально працюють всі наші члени. Але як тільки перестає поступати кров, це значить, нема сили, нема. Не забираються токсини. Людина зразу починає хворіти. І якщо вовремя не поступить кров, буває, треба ампутувати. Тобто приходить смерть. То же саме і в тілі Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа. Коли ми кличемо, Господи, хай Твоя кров очистить мене. Хай Твоя кров освятить мене. Коли ми постійно контролюємо свої відносини з Богом, тоді є правильне життя. Тому що ми живемо в такому світі, де постійно є гріх, є якась біда, і нам треба постійно перебувати в тому, щоб очищати себе через кров Ісуса Христа. Слава Богу! І ще дуже важливо, 23-й віршик. «Будем держаться ісповідання уповання неуклонно, ібо верен обіщавши». Ісповідувати – це дуже важливо. Наше свідоцтво, яке ми маємо в кожному серці, яке Бог влив свою любов, свою благодать, своє слово, там обов'язково починає бути свідоцтво. Ми в нашому житті маємо перемогу над гріхом, ми маємо радість,
Ми маємо повноту. І це в нашому житті багато чудес, знамені. Я знаю, що коли, якби не Бог, якби не Його любов, мене б вже давно не було. Тому що було багато хвороб, було багато різних переживань. І тому, коли я взивав до Бога, Бог давав милість свою. Я розкажу трохи про те, чим займаємося зараз в нашій церкві. Наша церква невеличка, 110 членів церкви. Село. І ми трудились, багато молодь, бо в нашій церкві є багато молоді, десь приблизно 70% нашої церкви – це молодь. Вони вже 10 років трудяться з дітьми, лагеря проводять, з невіруючими дітьми дуже багато працюють. І вже десь 7 таких дітей прийняли водне хрещення. Цього року теж готовляться декілька молодих людей, які з невіруючих сімей, до хрещення. І 2 роки тому назад один наш братик, син пастора, нашого першого пастора, брата Варги. Зараз у нас брат Попович, це покойний брат Варга. І син його, Славік, а він, Бог його побудив. Він теж трохи остив був, в бізнес пішов. Але прийшов час, коли він зробив обновлення, зробив очищення себе для Господа. І знаєте, Бог зразу покликав його для праці над бездомними людьми, які наркомани, які п'яниці, які не мають дом, може і мають, але вони не живуть там, вони, їм нічого не потрібно. І знаєте, ці люди – це самі горді люди. Вони дуже, їм дуже важко прийти до Бога. Але він почав 2 роки тому назад, почав посіщати вокзали і збирати людей таких, приводить на молитвенний дом, і ми молимося, а куди їх дівати? Але Бог позаботився, і я не буду багато займати місця, не буду багато говорити. Бог позаботився і дав місце, чудову базу в Карпатах. Там один братик із Ровенщини, він купив цю базу і думав, що там будуть відпочивати люди, буде бізнес якийсь. Він сам уїхав теж в Америку, а поручив цю справу, там був голова села, і він поручив йому. А це ж невіруюча людина, він обманював його. Коротше, ще приходилося йому доплачувати за світло, за газ, а не то, щоб бізнес робити. І він поставив одного братика, який був у нас у церкві, 10 років вже членом церкви. Він сам теж з Ровенської області, сам був деколи бандитом, дуже багато бандитизмом промишляв у Словаччині, звідти його і видворили за том. Але він покаявся, знайшов мир з Богом вже 10 років з Господом. І він йому поручив цю базу, щоб він відповідальний був за цю базу. А він каже, що я буду на цій базі, але я не буду запускати людей, які приходять напиватися. Або приходять 2 людей, і вони не чоловік і жінка, а просто, каже, я обов'язково буду це контролювати. І знаєте, таких людей дуже мало є, щоб прийшли відпочивати, щоб без алкоголя, без всяких розлічень. І там дуже мало людей було. І от коли ми стикнулися з цим питанням, на молитву прийшов і він, і коли ми сказали, що от є така проблема, він каже, давайте їх туди на базу. І там є 6 домиків дерев'яних, там вже було десь у нас 15 людей таких, які ми поселили туди. І 2 роки Господь благословив, і там ми проводили з ними реабілітацію. По черзі чергували, у мене була середа, цей день, там постійно з ними були брати, які займались 2, плюс приходили служителя кожен день, бо вів служитель.
і проводили з ними заняття, молились разом. І за один рік прийняло водне хрещення 8 чоловік із реабілітантів. Слава Богу! На цей рік теж готовиться, я не знаю точно скільки, коли я був, то було 7 чоловік. Готовилося до водного хрещення. Я вже більше місяць як з дому виїхав. Але прийшла така потреба цю базу, цей хазяїн продав. Ну, у нас був запасний варіант. Ми вже думали над тим, що це він нам дав просто, сказав, що просто ми не просили в нього за газ, за світло, а щоб самі це все покривали. І слава Богу, Бог посилав фінансами, своїми силами, своїми зборами ми це рішали, хоча суми були великі, тому що це якби комерційне, туристичний бізнес, і там треба було за світло дуже багато платити і за газ, і за навіть територію цю ми платили. Ну, в місяць виходило около $1000. Але, слава Богу, Бог давав нам ці кошти. Наші брати мали файну роботу. Ну, а цей рік у нас досить проблема з роботою, тому що дуже мало виїхало, у нас дуже багато з Закарпаття виїжджають в Європу на заробітку. А ця пандемія затормозила цей процес, і осталося дуже багато спеціалістів вдома. І знаєте, це призвело до того, що менше стало роботи. І от Бог просто помилував нас. І я хочу, щоб коротше сказати, браття-баптисти дали нам рядом з їхнім молитовним будинком. Там був дитячий садик в радянські часи. Потім приватизували вони, і вони там теж робили лагеря. І зараз він пустував, і ми предложили їм, щоб вони дали нам його временно в оренду, щоб ми там проводили реп-центр. І вони согласилися временно дати нам. Але є потреба. Потреба там уже планували брати построїти, але остання інформація у мене є така, що знайшлася одна файна територія, і приміщення вже готове, і від села далі. І тому вже думаю, що це питання рішиться. Ми будемо приобретати це приміщення. Тому моліться за цю справу, це дуже велика справа. Знаєте, коли я розмовляю з реабілітантами, вони дуже бувають щирими, але спочатку дуже закриті. Потім вже, коли з ними розговоришся, коли з ними попрацюєш, коли Божий Дух з ними попрацює, коли і Слово Боже, тоді вони вже стають відкритими. І я хочу сказати думку одного, який пройшов реабілітацію, вже є членом церкви. І я йому кажу, дуже бережись, щоб не потеряв ти, що ти маєш у Христі Ісусі. А він каже, брат Іван, я точно знаю, якщо я відійду від Бога, то я знаю, хто я такий. Я наркоман. І тому тільки та людина, яка пережила зустріч з Богом, яка узнала, від чого звільняє Бог, може триматися і може знати. І в своєму житті я теж точно знаю, і саме більше боюся, потеряти відносини з Богом. Це сама велика втрата. І тому ми є щасливі, що в нас є Батько Небесний, який піклується про кожного із нас, який дає нам все, що необхідне, який дбає про наших дітей, про наші сім'ї. Слава Богу!
який посилає своє слово, який дає Духа свого Святого, який зливається в жаждущі серця. І ми є щасливі люди. Я хочу сказати, в мене 7 дітей, і всі вони служать Господу. Всі є членами церкви. Є служителя. Слава Богу. Це все Господь. Це все Його милість. Це все Його благодать. І тому приходьмо до Нього. Свої серця відкриваємо перед Ним. І Він управить всі наші стежки. Хай буде ім'я Господнє благословено. Він один достоїн слави. Ми нуждаємося в Ньому. Без Його благодаті, без Його помочі, без Його руки ми нічого не значимо. Але з Ним ми сильні. З Ним у нас є радість. З Ним у нас є перемога. У нас є впевненість, що ми є діти Божі. Хай Господу за все буде слава. Він один достоїн слави. Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Піднімемося загальним співом, будемо співати «Єрусалим, що сходить з неба». Солнце.
Слава Богу, брати і сестри. Час нас так скоро біжить, і ми вже практично підійшли до того, що будемо закінчувати наше служіння. Перед тим я хотів би прочитати нужди народа Господнього, які прийшли до нас туди, до братів-служителів. Ми будемо молитися за ці нужди, їх є трошки. Як завжди в нашому служінні, рідко так буває, коли брат Саша говорить, що сьогодні одна або дві, значить, нужди якихось, а так обично їх добре кількість є. Сьогодні Бог, брати мої сестри, я думаю, ціле служіння Він направляв нас до того, щоб ми більше були в єднанні з нашим Господом. Він направляв нас до того, що тільки в Господі Ісусі Христі ми можемо мати спокій. Ми можемо мати радість. І навіть сьогодні браття-гості, які говорили, я так дивлячись на їх, один із України, другий із Казахстана, з далекої Азії, аж туди, середньої. Але Бог трудився над ними. І сьогодні вони є в служенні. Хай Бог благословить їхнє служення. Я не знаю, чи брати з Казахстана. Ви, мабуть, не розумієте український язик. Понімаєте? Ну, ми щиро благословляємо вас, іскренно благословляємо вас на ваше служення. Пусть Бог благословить вас. Ми дуже раді, що ви трудитесь серед мусульманського народу, я бувший раніше мусульманином теж. Будучи в рядах Совєтської армії, ми бачили багатьох мусульман, і я іноді задумувався над тим, Господи, прийде коли-то час, і ти будеш касатися їхніх сердець. Слава Господу! Пусть Господь благословить. Візьте сердечний привіт від нашої церкви. Будьте благословені. Читаю нужди народу Господнього. Благодарність Господу і церкві, що молились за нашу невестку. Она родила девочку, и слава Богу, все хорошо. Слава Богу. Підтримайте молитви за сина, щоб Бог звільнив його від залежності гріха і дав милість для покаяння. Батьки просять. Брати та сестри, просимо, підтримайте нас у молитві за нашого сина. Нехай Господь силою своєю торкнеться серця його і поміняє його життя, наверне на дорогу спасіння, поверне в лоно церкви, просять батьки. Просьба помолитися за мене, я буду мати операцію в п'ятницю, щоб Бог благословив руки врачів і все устроїв на благо, сестра в Господі просить. Прошу помолитися за спасіння сина Давіда. Він відступив від Господа і знаходиться у великій біді. Помоліться за спасіння всіх моїх дітей і внуків. Хай явить Господь свою милість і привлече їх до спасіння. В число його дітей благодарю вас, мама. Дорогая церква, прошу помолитися за сестру Свету, чтобы Господь укрепил ее и сохранил в дороге. Прошу помолиться за спасение ее мужа и сыновей Игоря и Сашу. Підтримайте в молитві, щоб Бог благословив мою сім'ю і друзів в дорозі до України і благополучне повернення назад. Йому одному слава і хвала, сестра Інна просить. Брати та сестри, сестра Ніна Горбачова просила, щоб церков помолилася за неї. І ще одна із таких вопіющих нужд, також, дорогі брати і сестри, звернення прийшло, дорога церква. Щиро просимо вас помолитися за брата Віктора. Йому зробили операцію на серце, і він дуже погано себе почуває. Він молодий тато, має 7 діточок. Нехай наш милуючий Господь дасть йому здоров'я. Він ще потрібний для сім'ї. Дякуємо, друзі. Брати мої сестри, візьмімо на руки молитви ці нужди як свої переживання, як свої болі. Це є нелегко.
Ну і ще одна нужда, нужда, просьба. В зв'язку з переїздом жити до іншого штату, просимо церкву «Шлях до спасіння» відпустити нас з миром і з молитвою членів даної церкви. Божих всім благословінь, сім'я Ногавлад і Ліля, і діти. Брат Влад, Ліля, ви є сьогодні в служінні? Ми не дуже раді відпускати вас. Ми вам скажемо відкрито. Але це ваш вибір. І ми будемо молитися, щоб Бог благословив вас. Дарував своє благословіння й там, щоб ви були в церкві, ви служили Господу. Лілі, мабуть, саме краще буде. Там мама, тато, як би не було, правда, допомога буде. Хай Бог благословить. Але, як завжди, наш старший пастор говорить, да й другі служителя, якщо тільки щось вам не сподобається, ми завжди раді прийняти вас назад. Приїдете, я думаю, на те саме місце навіть сядете, якщо щось не цього. Ну, але це ваше рішення. Божих благословінь вам. Я думаю, брати і сестри, ми з миром їх відпускаємо. Хтось, можливо, має щось сказати, я думаю, після служіння можете сказати, але, думаю, хай це буде тільки благословіння. Хай це буде тільки благословіння для цієї молодої сім'ї. Хай Бог благословить і устроїть все. Добре. Можливо, ще хтось має щось сказати, брати і сестри. Брат Вадим, так? Брат Вадим просить за свого тата, щоб Бог укріпив також його і фізично, і духовно. Хай Божа милість буде над ними, над цією сім'єю. Брати і сестри, в мене є невеличка нужда, але вона важна. Коли ми сьогодні в служенні, нам добре тут, повітря нормальне, там за стіною трудяться брати наші. Знаєте, жара така прийшла, і на роботах приходиться на тих філд, як кажуть, працювати, і нелегко, 80 вище вже передають, більша температура буде. Але ми йдемо до закінчення, брати мої сестри, нашого другого залу, так ми називаємо, весільного, одного, другого. І ви знаєте, Слово Боже каже, сіла носільщиків вже ослабіває. А ще є трошки роботи, не так багато, але є ще. І ви знаєте, навіть дивлячись на молодих братів, які молодші за мене, слабнуть сили, тому що і жара, і погода, да й тяжко працювати. Брати мої сестри, ми будемо за їх також молитися. Хай Бог благословить. Я так говорив з своїми братями, так само, братя, нам помощі ждать ніоткуда. Один Господь – наша допомога. Хто відкликнувся щиро, будемо всіма разом силами закінчувати цю стройку. Я маю в виду навіть з електричної сторони. Ну і остальне, брат Саша завжди нагадує, щоб чим поскоріше нам здати це приміщення. Не знаємо, як буде далі, але на сьогоднішній день, що маємо, то маємо. Давайте, браття, особливо, ми проложимо всі старання, щоб чим поскоріше закінчити. Моліться, ви знаєте, я вам скажу, до того часу Бог розполагав серця людей, які мають владу, які мають силу влади. Ви знаєте, кожного разу, коли приходило 5 різних людей, які перевіряли нас, ми просто дивувалися, Господи, Ти розполагаєш серця їхні. Слава Богу! Слава Богу, брати мої сестри! Я так дивлячись, ви знаєте, навіть останній інспектор, що прийшов, він так трошки почав говорити з нами, і потім так з уст його вискочило нехороше слово. Він, знаєте, так свої уста прикрив, сорі, каже, я забув, що я є в церкві. Я більше не буду так говорити. І ви знаєте, все пройшло добре, бумаги були підписані за одним ходом. Ми йдемо до того, що буде final inspection, і хотілося б, щоб дійсно Бог розположив серця людей. Я їм так і сказав, ми їм сказали, дорогі інспектора, ми працюємо на совість, так як книжка ваша пише, ми підчиняємося її. Ну, але серце царя в руках Божих, тому хай Господь управить. Добре, звернення до Слова Божого, трошки порозсуждаємо і будемо звершувати молитву.
Евангелія від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть ко мені всі труждающиеся і бремененные, і я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і научитесь от мене, ібо я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим. Ібо іго моє благо, і брем'я моє легко». Брати мої сестри, ви знаєте, я згадуючи ці роки, 90-ті роки, 91-й рік, коли двері спасіння вже відкрилися в бувшому Радянському Союзі, а потім і сам Союз уже, так би мовити, розрушився раніше чи пізніше. І ви знаєте, щось навіть тоді, коли треба було щось сказати невіруючим людям, часто це місце із Слова Божого приходило. І це дійсно так. Воно є актуальне, і я так продивлючись багато раз, і я думаю, багато із вас, знаючи це Слово Боже на пам'ять, практично на кожному слові чи на два слова можна говорити проповідь. Розсуждати над Словом Божим, і це досить глибокі теми, вилужені буквально в тих трьох віршах, це слова Ісуса Христа. Але читаючи, ви знаєте, це Слово, яке сказав Ісус Христос, хіба тільки спокій нужен для невіруючих людей? Хіба тільки спокій нужен для тих людей, які не знають Бога, які не ходять в церкву, які не служать Йому? Брати мої сестри, я думаю, всім нам нужен спокій від самого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні по тому часі, що я маю, хотів би привести пару прикладів, які можуть бути в нашому житті, коли ми теряємо спокій, коли, кажеться, виходу в нас нема, коли тяжкі обставини складуються. І ви знаєте, не так давно до мене попала статистика одна, вона трошки старіша вже, тому що якщо взяти 2020 рік додати, я думаю, там набагато цифри більше зміняться. Але хотів би просто вам такий приклад привести. Більш як 300 мільйонів людей, жителів в Америці живе, по статистиці. За кілька років тому назад 270 мільйонів прескрипшн, тобто рецептів, було виписано від докторів проти депресії, проти того, що люди не мають спокою. І 30 мільярдів грошей тратиться на те, щоб щось іслідувати, щоб щось проводити, якісь дослідження на нові ліки, щоб шукати виходу, як успокоїти людей. Представте собі, я так собі роздумував, сама багатша країна, яка має практично все, і більша частина людей живуть в добрих умовах. Навіть кому, умови такі не складаються, не зовсім завжди приємні, є якась допомога від держави. Але статистика досить сумна. І це не просто названня тих ліків, це не просто прескрипшн, які були виписані. За ними стоїть набагато дещо гірше. Ліки, які не раз предназначаються для людей, для успокоєння, ще, можливо, якісь другі альтернативи, що виписуються, вони мають досить тяжкі побочні ефекти. І люди практично попадають від однієї залежності, попадають у другу залежність. І стає ще набагато гірше. Так само, брати мої і сестри, кажеться, ми у нашому житті, віруючі люди, повинні мати спокій, правда? Але навіть коли ми переживали цей 2020 рік, який вже відійшов вічність, ми бачили, що багато людей підкрадався неспокій, підкрадалася тривога, люди були в паніці, і кається те, що ми роздумували раніше, те, що ми носили у своєму серці, воно якось виходило, і вже не було спокою якогось,
і люди тривожилися. І це дійсно, може, отчасті було чого тривожитися. Але, друзі, дорогі, я хотів би сьогодні направити всіх нас слова Ісуса Христа. Вони є актуальні і сьогодні. І найдете покой душам вашим. Я успокою вас. Коли ми читаємо Слово Боже, ви знаєте, воно нам приводить приклад, чому ми теряємо порою цей спокій. Псалмопівець Давид говорить у Псалмі 31-му такі слова. З першого вірша і по п'ятий. Блажен, кому отпущені беззаконія, і чиї гріхи покриті. Блажен чоловік, которому Господь не вменен гріха, і в чьому духі нет лукавства. Когда я молчал, обвещали кости мои от вседневного стенания моего, ибо день и ночь тяготела надо мною рука твоя. Свежесть моя исчезла, как в летнюю засуху. Но я открыл тебе грех мой и не скрыл беззаконие моего. Я сказал, исповедую Господу преступления мои, и ты снял с меня вину греха моего». Одна із причин того, що люди тирають спокій, це є гріх. Це тоді, коли людина, навіть та, яка приходить в церкву, навіть та людина, яка віруюча, навіть та людина, яка молиться, але в житті, коли є щось скрите, щось затаєне, воно людині не дає спокою. І псалмопівець каже, що день і ніч тяготіла надо мною рука твоя. З однієї сторони, дивлячись, коли рука Божа є, кажеться, повинно бути благословіння, кажеться, повинна бути радість, кажеться, повинна бути отрада якась. Но тяготіла рука твоя, но я відкрив тобі гріх мой. Буває ще одна ситуація, брати мої сестри, коли людина має ложний спокій, коли спалена совість, коли вона не турбується нічим, ніяка проповідь, ніяка молитва, ніяка бесіда на людину не впливає. Це зовсім друге тяжке положення. Але я хочу сказати сьогодні, браття мої і сестри, для тих, хто є християнин. Можливо, у нашому житті щось затаїлося з давніх років, і воно носиться. І ми знаружи можемо виглядати такими спокійними, хорошими людьми. Але приходить час, ми залишаємося одні на одні, і ми бачимо, що ми не маємо спокою. Христос каже, прийдіть до мене, я вам дам спокій. Я буду скорочувати, тому що час так досить скоро біжить. Буває таке, брати мої сестри, що навіть касаючись служителів, ми можемо теряти спокій у служінні. Апостол Павел пише у своїх посланнях, ви знаєте, досить цікавий момент. Друге, Коринф'ян записано такі слова. Сьомий розділ із п'ятого вірша. Ибо когда мы пришли в Македонию, плоть наша не имела никакого покоя, но мы были стеснены отовсюду, от вне нападения, внутри страхи. Но Бог, утешающий смиренных, утешил нас прибытием Тита. И вы знаете, я, брати мої сестри, коли читав це місце, думаю, а чому так іноді старші пастора особливо сидіють так скоро? Чому хвороби такі не раз приступають, як цукровий діабет, навіть сердечний приступ? Один із братів сказав, каже, добре бути служителем, це прекрасне служіння, але коли вокруг людей нема, ну а як без людей? Все одно служіння є. І тому утішення хай прийде і для братів-служителів. Ви знаєте, порою ми стараємося, порою ми приходимо, шукаємо, своїми силами що-то робимо, але хай надія буде на нашого Господа.
прийдіть до мене, і я успокою вас. Ми теряємо спокій тоді, брати мої і сестри, коли ми бачимо наших близьких, невіруючих. Апостол Павел, я вже не буду зачитувати, каже, тоска моя, нужда моя, я своїми словами передам за моїх братів, ізраїльтян, за моїх братів, євреїв. Скажіть, друзі, дорогі, я думаю, ось навіть в тих записках написано за тих, які невіруючі, за тих, які не служать Господу, за тих, які днями і ночами пропадають у гріхах. Дорогі мої, скажіть, хто може саме більше полюбити цих грішників? Це Ісус Христос. Він каже, прийдіть до мене, і я успокою вас. Дорогі мої, я розумію те, що ми молимося, я розумію те, що ми стараємося, що ми несемо на руках молитви. Але хотів би, щоб ми всецело положилися на нашого Господа, і Він благословить нас в тому. Ще одна із причин є тоді, коли є суєта цих життєвих всяких тривог. Сьогодні, як я недавно говорив, знову закрутилося все в світі. Знову пішла гонка. Сьогодні люди не можуть розпізнати, що робиться на маркеті, правда? Ті сюди, ті сюди біжать. Ніхто не знає, продавати, купити, тримати, в рент здавати. Друзі дорогі, а ви знаєте, що старший пастор, одні з братів з наших старших пасторів говорять, а ради церкви менше і тут. В буденний день так мало людей порою приходить, а було набагато більше. Друзі дорогі, щоб не було у цьому світі, ми повинні пам'ятати, наша надія – Ісус Христос. Хай оці життєві турботи, вони не заберуть нас. Бо іменно в їх порою получається, що тирається молитва в сім'ї, тирається общення батьків із дітьми, дітей із батьками. Усі біжать, усі куди-то спішать, а помолитися, бисенько встав якось раненько, на коліна впав, на одне коліно, Господи, благослови, храні і спасі, і сохрані, в машину бігом, і бігом, і бігом. Дорогі мої, Господь сказав, Ісус Христос сказав, я успокою вас, я дам вам спокій. Сьогодні ще один тирається спокій тоді, друзі дорогі, коли починається вияснення взаємовідносин між членами церкви, навіть між церквами. Навіть тоді, коли проїсходить непорозуміння якесь. І як ви знаєте, не то, що дивно, а навіть страшно дивитися тоді, коли, можливо, хтось із служителів встає і каже, я тобі покажу ще, я тобі докажу, там в мене є лоєрська контора, вона хороша, вони не раз захищали мене. Ми з тебе знімемо все, що нам треба. Дорогі мої, як страшно буває тоді, коли люди віруючі, коли навіть ці, які ходили до церкви, коли навіть ті, які, можливо, співали разом в хорі, навіть разом звершали служіння, хліболомання. Сьогодні приходить такий час, починають виясняти відносини. Тирається спокій, тирається рівновага, тирається мир. Брати мої сестри, хай Господь не допустить нас до того. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми трималися Слова Божого. Казав апостол Павел, неужелі вам не лучше бути обіженими? Неужелі вам не лучше уступити у чомусь? Але заради того, щоб не йти і не судитися. Сьогодні приходить такий час, і ви знаєте, я навіть сидів і думав, однієї з наших самих близьких родичів, коли ми приїхали і подивилися дом, де вони купили, це був прекрасний дім. І коли ми увійшли, він був, я не скажу, що вже настільки там все було багатство таке велике, але це був прекрасно зроблений дім. Це був прекрасно поставлений цей дім, ну, з нашим вкусом. Вийшовши на подвір'я, я побачив прекрасний так називаємий шап, де він міг спокійно, хазяїн, заїхати великим траком. І коли ми запитали, а що це за дім? Хто в йому раніше жив? І вони сказали нам,
Тут жила славянська сім'я. Це була сім'я, в якій були чоловік, жінка, в якій були діти. Але прийшов такий час, що ворог вбив клин між до чоловіком і жінкою. Почалось непорозуміння, почалися сварки, і дійшло до того, що розвод. І треба було виставити цю хату, ділити наполовину, виставити на маркет. Для батька було виставлений один порядок, що він до дітей мав доступ до четверга, і мама після четверга другий, мінялися вони. Мені стало страшно. І ще не все. Оказується, навіть тато, дідусь, був замішаний також в досить нехороших ділах. І таким чином оказався в в'язниці до кінця свого життя. Друзі дорогі, це печально. Мені не хотілося би закінчувати наше служіння на такій ноті. Але я хотів би сказати, Слово Боже, Ісус Христос каже, «Прийдіть до мене всі струджені, знеможені, і я заспокою вас». Сьогодні наші діти порою приносять також неспокій. Вони не завжди можуть розуміти серце батьків. І кажеться, правда, можливо, і не роблять щось поганого. Але тато, мама, дивлячись на часи, пора лягати спати. 11, немає. 12, немає. Діти, де ви? Ну, ми там у друзів, а впереді дорога. А ніч приходить, а їздять всякі люди, їх хватає днем всяких неприятностей, а тим більше ночью. І стаєш на коліна, і теряється спокій. О, Господи, як хочеться тоді зблизитися з Тобою, придати все в руки Боже. Боже, розуми, Боже, допоможи, щоб ми розуміли один одного, щоб діти розуміли батьків, батьки розуміли дітей. Дорогі мої, наше служіння приходить до закінчення, але я хотів би, щоб сьогодні ми звершили щиру молитву. Господи, поможи нам у всяких обставинах нашого життя всецело надіятись на Тебе. Будемо молитися за наших братів-пасторів, служителів, брати мої сестри. Стільки нелегких ситуацій є в сім'ях, повсюду вони йдуть туди. Вони стараються рішати, вони стараються, вони моляться. Хай Бог благословить їх, хай Бог укріпить їхні сили. Дорогі мої, ось ці нужди, як я сказав, ми будемо нести на руках молитви. Ми будемо просити в Господа милості. Господи, поможи тим мамам, тим татам всецело положитися на Тебе. Господи, коли вони будуть схиляти коліна, придати все в руки Твої, Господні, і хай Твій небесний спокій прийде у їхнє серце. Ви знаєте, хвороби порою вони приходять, і вони також нарушають спокій. Навіть праведник Іов, прочитайте його стінання, прочитайте його молитву, прочитайте його просьбу, жалобу, дорогі мої. Але так би хотілося, навіть в той час, коли час тяжкий приходить, і ми ніхто не застрахований від хвороби, від якихось тяжких переживань. Але, Господи, поможи нам у такий нелегкий час положитися на Тебе. І каже Авакум, привести сей, задрожали колена мої. Моя внутрішність вся стривожилася, але і в той час я должен бути яким? Спокоєн. Спокоєн, браття мої, сестри. О, хай Господь допоможе, щоб ми розуміли також наших дітей. Ви знаєте, я так застановився. Думаю, ми вже більшу частину життя свого прожили. Але що їх жде, а що їхніх дітей жде, ми не знаємо. Але тяжкий час, коли все віртуальне, коли комп'ютери, коли диявол настільки все удосконалює для того, щоб довершувати свою справу до кінця. Господи, поможи нам предати дітей своїх у Твої святі благословенні руки. Щоб дійсно наші діти, наші внуки, наші близькі, наші родичі, вони, Господи, були наповнені Твоєю силою, благодаттю Твоєю. Хай дійсно тоді, коли Ти і я схиляємо коліна свої, ми чувствували, що в серці нашому є спокій, брати мої сестри. Прийдіть до мене, до Ісуса Христа, і я заспокою вас.
Будьте благословенні, схиляючись на коліна, молимося. Амінь. Господи Боже, Владико неба і землі, Боже, перед Тобою. Перед Тобою, Господи, схиляємо коліна свої. Благословляємо Твоє ім'я, Господи. Величаємо Тебе, Господи Ісусе. Бо Ти сила наша, Господи. Ти перемога наша. В Тобі ми маємо відкуплення, Господи Боже. Ісусе, ми благословляємо ім'я Твоє святе, що ми знаємо Тебе, Господи, що ми знаємо Спасителя, що ми знаємо того, який віддав своє життя, Господи, заради нашого спасіння, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це служіння. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє святе. Господи Ісусе, бо в Тобі наш спокій. Господи, бо в Тобі отрада наша. Бо в Тобі перемога наша, Господи. В Тобі спасіння наше, Господи. І сьогодні Твій народ, Господи, викуплений кров'ю Твою святою, іде до Тебе, Господи Ісусе, коли Ти ще дарував нам цей прекрасний вечір. День утіхи і радості, Господи, Ти хранив життя наше, Боже. Ніщо не підкосило здоров'я нашого, сил наших, Господи. І ми сьогодні в домі Твоєму, в домі молитви, Господи Боже, завершаємо цю вечірню жертву хвали і поклоніння Тобі, Господи Ісусе. О, я щиро дякую Тобі, Господи, за ці християнські псалми, за Слово Твоє, Господи, за братів і сестер, які трудяться, Господі, в Твоєму домі, за наших служителів, за наших молитвенників, Господи, за наших тих, які всецело подвізаються, Господи, щоб Твоя церква росла, росла в правильному ченні, росла в правильній дорозі, Господи, йшла. Любіший Господь, хай укріпляться руки служителів, Господи, і всіх подвізаючих за діло Твоє, Господи Ісусе. Хай буде надальше цей благословенний хор молодих сімей, Господи, тих молодих мам, Господи, тих молодих тат, які мають уже й побагато діток. Але вони приходять і служать в домі Твоєму, Господи. Хай їхні сім'ї будуть благословенні, Господи Ісус. О, слава Тобі за нашу церкву, Господи. Слава Тобі за ту, яку Ти благословляєш, яку Ти укріпляєш. І навіть, Господи, через ті часи, які ми вже бачили, Ти проводив нас, Господи. Не те, що ми самі праведніші, не те, що ми, Господи, самі кращі, но те, що милость і рука Твоя благодіюща є ще над нами. Слава Тобі, любящий Господь. Ми благодарні Тобі, Господи, за цей вечірішній час, за це служіння. Наше серце радіє, але разом з тим, Господи, вислухавши Слово Твоє, поможи нам, Господи, у нашому житті всецело надіятись тільки на Тебе, Господи. В кожного є у нас якісь турботи, якісь переживання, Господи. І навіть сьогодні ці нужди прийшли, Господи, сюди. Ми несемо на руках молитви їх, Господи Ісусе. Ти бачиш, хто їх писав. Ти бачиш, Господи, хто їх в думках ніс і зараз несе на руках молитви. Боже, благослови ці нужди. Там в лікарні тато, в якого семеро дітей, Господи. В його проблема з серцем, Господи. Він тато з семером діток. Боже, благослови, Господи. Яви милость Твою над ним, Христос, дорогий, щоб всі діти не зосталися сиротами. Господи, щоб був кормилиць у їхній сім'ї. Благослови, Господи, їхнього тата і виведи з цього положення. Христос, дорогий, хай буде явлена милость Твоя над тими, які, Господи, ще не знають Тебе, які, Господи, пішли у цей світ і, Господи, більше не служать Тебе. Господи Ісусе, хай буде явлена милость і почують Твій заклик,
що в домі Отця є хліб, Господи, а не там оці, Господи, мир, де питається тим всім, Боже, хай одного разу вони почують голос Твій, Христос. Можливо, хтось, як сьогодні було написано, буде їхати на Україну, Боже, і вже була ця нужда. Благослови, Господи, наших братів, благослови наших сестер, храни в дорозі, Господи, бо скільки раз буває, і навіть всякі випадки, і в літаках, Господи, коли є недобрі, злі люди, Господи, які хочуть причинити зло, хай Твоя охрана буде над народом Твоїм. Христос, дорогий, моя молитва, я разом з тим думаю, і молитва всього народу, Боже, благослови тружеників Твоїх, які трудяться там, Господи, в цей час, коли ми навіть проводимо це служіння. Благослови братів, Господи, укріпи їхні сили, Господи, воздай їм за їхнє добро, за їхнє бажання, Господи, прийти і потрудитися на домі Твоєму. Боже, допоможи нам ці справи довершити, Господи, Ісусе, і во всьому, щоб Твоє ім'я прославилось. Господи, ми з миром відпускаємо брата Владу і сестру Лілю, і їхніх діточок, Господи Ісусе, це була прекрасна сім'я у нашій церкві, Боже любящі, але це їхнє рішення. І вони, Господи, рішились переїжджати в другий штат. Господь, хай Твоє благословіння буде над ними, Христос. Хай Твоя охрана буде над ними повсюду, де б вони не були. Хай Твоя благословляюща рука буде над ними, Господи. І хай їхнє життя буде устроєне і на новому місці, Боже. Ще раз дякуємо Тобі за це служіння. Розпусти нас з миром Твоїм. Храни нас всіх по життєвих дорогах, де б ми не знаходились. А хай вони будуть во славу Тобі, Господи Ісусе. І за все будь возвеличений, прославлен. По віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, а єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Брати і сестри, з миром, з Богом. В п'ятницю молитва, як завжди, браття кажуть, піст. І хай Бог все устроїть з Богом.